Ось я дов'язала, скоротила під необхідну мені кількість петель. Тут в мене залишилось, не враховуючи саму планку, 40 петель, але ще висота самого свитера недостатня. Тому зараз я продовжую його в'язати, але вже не скорочуючи ось тут ці петлі. До речі, подивіться, як виглядає ось це скорочення. Клінишок зовсім невеликий, тому що, щоб не була гола шия. І далі продовжую просто в'язати, але паралельно я буду виконувати ескіз плеча, тобто скорочувати плече, щоб воно плавно звисало. І тому я зараз вам покажу, як я це буду робити. Для того, щоб зробити скорочення, я буду в'язати плече скороченими рядами. Щоб не було дірочок при повороті цих рядів, я виконую певну дію з самою петлею. Для того, щоб розрахувати, як я скорочую, я беру за основну кількість петель, плеча. У мене це 40 плюс ще петлі самої планки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15. І плюс 40 петель самого плеча. Разом 55. Я умовно ділю на декілька рівних частин кількість цих петель, тобто в мене 55, я буду ділити на 11. І буду не дов'язувати до кінця лінії, бокової лінії плеча, кожного разу по 11 петель, враховуючи петлю повороту. Ось як я це роблю. Кому складно, повіжте маркери, поділіть на рівні частини вашу довжину плеча і повіжте маркери. На скільки частин ви будете ділити лінію плеча, теж залежить від того, що в'яжете, наскільки довге плече, які нитки і так далі. Головне, щоб воно було рівномірно, тобто, щоб це не була якась така гора дуже висока, щоб воно плавненько якось так, ось так лягало. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тобто мені залишилось прив'язати ще 8 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 є. Ось ці 11 петель я не дов'язую і повертаю свою роботу на другу сторону. Щоб повернути правильно і отут не виникла ось тут дірка потім, як я роблю. В'яжу далі, але знімаю ось цю петлю. Зняла. І потім ось таким чином, тут в мене виворітні петлі, виворітна сторона, я перетягую цю петлю, перекидаючи нитку за спицю. І таким чином в мене на правій спиці утворилося з однієї петлі дві. Ось так, повторю ще раз, повернув. Ось вона просто знята, ця петля. Ось таким чином перетягую. І повертаюся до кінця ряду, прив'язую. Нічого вже не змінюючи. Тобто далі в'яжу, як я і вирішила. Не скорочую вже петлі, щоб утворювався клин. Він вже буде вирівнюватись, щоб лежати красиво.
Прив'язала, повертаюсь назад. Тут же не скорочую, в'яжу рівненько. Дивлюсь уважно, вже я трошки перебрала. У мене ось цією петлею я маю дов'язати 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Трошки перебрала. Спускаюсь назад. 9, 10, 11. Ось чому я не вішую маркери. Нема проблеми виправити якісь моменти. Якщо складно вам, то вішайте маркер. Я не поспішаю. І знову роблю так само. Петлю знімаю, перекидаю за спицю, натягуючи цю петлю, роблячи її задвоєною. Ось вона така. І повертаюсь так само назад. Все це ми робимо з кожною 11-ю петлею, поступово повертаючись туди-назад, поки не використаємо в цих поворотах всю кількість петель. На що ще хочу звернути увагу? Ось у мене зараз в роботі я роблю перетягнуту петлю на виворітних петлях. Тобто в мене це виворіт виробу і петлі виворітні. Я роблю перетяжку ось таким чином. Від себе за голку. Якби в мене тут були лицьові петлі, я робила перетяжку, я б робила навпаки, до себе, щоб утворилась отака задвоєна петля, як у мене утворилась зараз на спицях. Якщо у вас при в'язанні існує якийсь малюнок, може бути будь-що, коси або якийсь ажур будете в'язати, то треба так само і в'язати. Бачите, що у вас петля виворітна від себе, петля лицьова на себе. Ось я зараз буду прив'язувати останній поворотний ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Останні 11 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 петля. І я роблю останній поворот. Якраз так вийшло, що цей поворот в мене припадає на лицьову, на виворітну петлю. Ось так. Я знову її від себе. Є. І все. І далі прив'язую останній поворот. Тепер, щоб мені вирівняти лінію плеча, мені треба просто по малюнку прив'язати вже без скорочених рядів до кінця плеча повністю ряд. Так, як в мене лягають петлі. Якщо це резинка, це буде резинка. Ну, якщо це будуть лицьові петлі, то це будуть звичайні лицьові петлі. Їх теж треба прив'язати певним чином правильно, щоб не було дірочок. Ось в чому головний момент цього в'язання – відсутність дірочок. Тому починаємо. В'яжемо, як зазвичай. От. І тут в мене з цього боку та петля, яку я робила перетягнутою виворітною, в мене ця петля лицьова. Ось вона. Лицьова, бачите? Її я прив'язую як лицьову, але за верхні дольки, за передню стінку. Як вам зручно, як ви це розумієте? Дольки верхні, передня стінка. Ось так. Раз і прив'язала.
Тепер рухаємось далі. Дов'язали до наступної. Вона знову лицьова. І знову ми ось так собі допомагаємо спицею, щоб підхопити за верхні дольки. І ось так прив'язуємо. Є. В'яжемо далі. Дібралися до ще однієї перетягнутої петлі. Вони всі в мене лицьові. За верхні дольки підхоплюємо і ось так прив'язуємо. Є. Рухаємось далі. Ще одна передостання. За верхні дольки підхоплюємо і ось так прив'язуємо. Знімаємо, рухаємось далі. Все, до кінця ряду, кінець, як завжди, виворітна. Ще я вам покажу, прив'яжу один ряд на вивороті, щоб ви побачили, як потім виглядає полотно після таких скорочених рядів, і щоб ви впевнили, що дійсно дірочок немає. В'яжемо по малюнку. Все, просто тепер мені залишилося дов'язати ще декілька сантиметрів для того, щоб співпала висота спинки і співпала висота переду. Все. Є. Ось, будь ласка, подивіться, як виглядають ці скорочені ряди у роботі. Якщо взяти, описати одним словом, то ніяк не виглядають. Дірочок немає. Тобто я бачу, де були ці повороти, і кожна майстриня буде бачити, але на готовому полотні реально його не видно. Мені залишилось прив'язати пару сантиметрів до кінця, щоб вирівняти висоту, щоб вона співпадала так, як я задумала. І вже коли я буду закінчувати, в мене буде от скіс плеча зроблений правильно. Чому я роблю саме так? Тобто трошки за декілька сантиметрів до кінця починаю робити скіс плеча і робити поворотні ряди. Тому що саме на цьому виробі, маючи дуже тоненькі такі ниточки, я не хочу робити шов. Тобто я не закрию ось ці петлі по плечу, а я їх так залишу і потім голочкою шию красиво так, щоб не було видно цього шва. Щоб було, здавалося, що воно просто зв'язано підряд, що перед плавно переходить в спинку. Як я буду це робити, я обов'язково вам зроблю відео, щоб показати, що це не складно. А вам я дуже дякую за увагу. Бажаю успіхів в вив'язування ось такого скосу плеча і такої горловини.